провели по 4 матчі. Ну і наразі МЛ Дніпро, які 4 бали. Взяли забити потрібно, який момент добивання. Бо найкраще позитивно. Знову помиляється МЛ. Удар сейфом на підборі гравець. На МСТ, але не надовго. Так, затримав свого МСТ. Передача забита, який момент. Ще да. На маняту вирішує. Давайте цю передачу, а передача виходить точно. Це передача. Момент! Тут звісно вже Піщіда абсолютно нічого зробити не зміг. Порався він з надкладним ударом від Селіфуску, але він так. Чуніховський, як тут розвернув двоїх! Олександр, забити би! Ну а тут що, не було порушення правил з боку Бондарєва? Цікаво. Чуніховський, потрібно четвертий забивати. І є четвертий м'яч. Чуніховський тут не пожалкував. М'яч віддав Шубінського. І Ярослав. Робить рахунок 4-0. Момент ударить. Забивати потрібно, Гаркуша забиває. Ну, все розпочалося із першого, до речі, перемога. Потім підхопив м'яч Владислав Гаркуша і робить рахунок 5-0. Гаркуша, передачу, ні, а тут автогол, напевно, буде. Навряд чи на Подольського запишуть, це автогол Титова. Бондарєв
Пройшла передача зяби на швидкості. Удар буде, удар є. Калина, забивати потрібно, і Дмитро забиває. Тут як на тренуванні, абсолютно спокійно. І при передачі всю оборону проходять. Подольський, Каштан залишається з м'ячем, передача і забиває Андрій Новицький, 7-1 рахунок стоїть. Роман Лехтин не вдалося перервати. Тут потрібно чекати. Чепітки! Вічнають забувати потрібно. І Любовський забиває. 8-1 рахунок. 39-та хвилина. Ну і знову бачимо. Чуніховський передач. Був з його участю, активно приймав участь в атаках. Так, потрібно було пробивати і все. На цьому все у нас. 8-1. Аймастей. Це за рахунком певний. Загруз переграє. Тризуб набирає 15 балів за 5 зіграних матчів. І продовжує наздоганяти. Дуже неонитво за дівельником. Отже, друзі, 11.50, я ще не пробував, що я на 100-й поєдинок, що я не пробував.